Вітаю! У студії інформаційний марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували перевірену інформацію. Тож просимо підтримувати нас, підписуватись на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Сьогодні ми спілкуємося з Анією Колівою, координаторкою Центру психологічної допомоги обласного клінічного госпіталю. Аню, вітаю! Доброго дня! Нещодавно ми почули таку інформацію про те, що в госпіталі з'явився 3D-принтер. Це таке нове обладнання, яке покликане пришвидшити процес лікування тих пацієнтів, які наразі у вас перебувають. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це дає? Це дає нам нові можливості для того, щоб надавати більш якісну, більш корисну допомогу нашим пацієнтам. Звичайно, всі розуміють, що обсяги наших пацієнтів збільшуються, і на вимогу часу, і на вимогу результативності ми застосовуємо ті методи, які на сьогоднішній день найефективніші і впроваджуються у всьому світі, так і на сьогодні, і в нашому госпіталі. 3D-принтер нам подарували спонсори, зараз ми його освоюємо, тому що технологія достатньо складна в контексті того, що під кожну окрему людину треба роздрукувати окрему річ, да, яка буде допомагати фіксувати ті чи інші травми фізичного характеру. Що саме друкується? Можете розказати? Це може бути все, що завгодно. Від такого маленького шматочка пластику, який допоможе, наприклад, зафіксувати переломаний палець, до якихось більш складних конструкцій, які будуть фіксувати там ногу, руку, плече, дивлячись від характеру травми. І чим класна ця конструкція? Так, тим, що вона, на відміну від інших, вона легка, вона мобільна, так, вона провітрюєма, тобто він не такий, скажімо так, не так міцно фіксує, так у ньому є якісь така пористі елементи, тому він достатньо комфортний, наскільки це взагалі можливо при реабілітації так, такого роду річ. Така річ вперше з'явилася в госпіталі в Кропивницькому, в Кіровоградській області? Спочатку нам допомагали волонтери. Вони готували нам заготовки, з яких можна було працювати вже з певним видом класичних, скажімо так, травм, які ми використовували. Тому спочатку наші хірурги опробували цю методику і цю модель за допомогою волонтерської допомоги, так, коли вже були надруковані готові моделі. І далі, визнавши цю ефективність цього методу, вже вирішили все-таки оснастити сам госпіталь такою технікою. Я так розумію, що це економить не лише гроші, так, щоб замовляти десь ці прилади умовно, а й час. Так, звичайно. Порівняти, що це нам дає, щоб це час, це індивідуальний підхід. От мобільність, можливість, скажімо так, команди хірургів, травматологів зорієнтуватися на місці відповідності до характеру травми, так, тому що все одно всі переломи вони різні, так, свої нюанси у кожної людини, і це дозволяє в тому числі підвищити якість цього індивідуального підходу. Аню, зараз чимало людей, які, на жаль, травмувалися під час війни, звісно, вони потребують, перш за все, фізичної реабілітації, фізичної допомоги, аби ці рани, переломи скоріше загоювалися. Але, тим не менш, ми розуміємо, що і психологічна реабілітація наразі дуже важлива, тому що навіть мирні жителі, так, кропивничани, від кожного звуку здригаються. То що вже казати про тих, хто нас захищає в самих гарячих точках? Чи проводиться зараз ця психологічна реабілітація? Чи потрібна вона наразі? Зараз ми змінили формат. В якому контексті? В контексті, що раніше ми працювали техніками і методиками, які були розраховані на реабілітацію вже після військових дій, коли все закінчиться, коли людину треба адаптувати в мирне життя. Зараз трохи інший період, тому ми застосовуємо нові методи. Зараз у нас період гострого стресового розладу може бути практично у всіх наших пацієнтів. Що це за період? Це період від 4 днів до 30 днів після отриманої психологічної травми. І практично 99% наших пацієнтів – це пацієнти в цьому періоді, так, від 4 днів після травми до місяця. Тому ми працюємо в цьому контексті, по цим протоколам надання психологічної допомоги. Там інші кризові інтервенції щодо пацієнтів, там немає глибокої роботи, вся робота налаштована на те, щоб стабілізувати людину, допомогти їй повернутися в комфортне фізичне, психологічне становище, забезпечити максимально її, потреби.
себе щодо одягу, їжі, безпеки, знову ж таки, в наших умовах умовної безпеки, тому що Україна зараз це взагалі умовний рівень безпеки. Тому ми трошки змінили формат і підхід, але в цілому психологічна допомога надається в повних обсягах. Також у нас є відбір в контексті того, кому потрібно індивідуальне консультування все-таки, кому вистачає, скажімо так, якихось інших моментів, тому робота триває. Чи успішно, як ви думаєте, що вже, чи є якісь позитивні зрушення у цих пацієнтів? Дивіться, успіх в даному контексті, якщо брати з контексту психологічному, так, травма продовжується, тому що війна не закінчується і немає, скажімо, тої точки, після якої можна сказати, що от я після цієї точки ми працюємо з травмою, тому що процес продовжується і ми всі в цьому процесі знаходимося. І всі ці рекомендації, які, наприклад, там нам дають інші колеги з інших країн, вони насправді у нас досить суб'єктивно діють. Чому? Тому що ніхто не був в таких умовах за останні, там, будемо говорити, 100 років, да, як Україна, коли психологи надають допомогу, перебуваючи самі в зоні, ну, практичної небезпеки. Так, я не говорю зараз тільки про наш госпіталь, а взагалі про фахівців, які працюють по всій Україні. Тому критерії ефективності які? Якщо людина нормалізувався сон, харчування, так, вона адекватно поводиться, реагує на реакції, повертаються пильність, сприйняття, увага, так, оце ті критерії, про які ми можемо говорити, що людина повернулася в тут і тепер і готова далі виконувати якісь задачі, як життєві, так і в контексті там, так і бойові. Оце наша ціль, яку ми сьогоднішній цей, так скажуть, рапорт, в якому ми працюємо для того, щоб відновити людину. Те, що вже те, що було раніше в контексті профілактика ПТСР, робота з посттравматичним стресовим розладом, якщо він буде, це вже тема інших днів, так, і ми не знаємо, як воно буде, буде чи не буде, тому що на це теж впливає дуже багато умов, в тому числі і якісна допомога така стабілізаційна зараз, це перша профілактика посттравматичного стресового розладу в подальшому. А як зараз, як часто звертаються зараз от з таким запитом ті військові, які наразі там перебувають тут умовно? Чи побільшало звернень до психологів? Чи все ж таки побоюються звертатися, соромляться, можливо? Тому що, ну, як ми знаємо, У нас військові, це переважно чоловіки, хоча й жінки, звісно, боронять нашу територію, але чоловіки зазвичай скептично ставляться до психологічної допомоги і дуже рідко відмовляються від неї. Як зараз це? Звернень достатньо багато, я вам так скажу. І я думаю, що їх буде ще більше. У нас принцип добровільності присутній. Я вже говорила, що у нас є таке анкетування, де людина сама визначає на сьогоднішньому етапі, чи готова вона перейти до індивідуальних так консультацій. Тому достатньо велика кількість людей розуміє, що краще з цим попрацювати на цьому етапі, поки є час, поки є можливість, поки є якийсь період реабілітації, тому що, знову ж таки, всі, в принципі, наші пацієнти, як і ми, готові до того, що, ну, це буде продовжуватися, і нам треба бути в строю, тому що розслаблятися немає чого, так, і немає коли. Тому, можливо, з цієї мотивації так ходять, щоб побистріше, скажімо так, повернутися, тому що, ну, знову ж таки, більша частина людей, які у нас лікуються, це ті, хто буде знову, ну, це ті, які будуть воювати далі. Зрозуміло. Як війна наразі змінила роботу обласного госпіталю? Чи є у вас, чи побільшало волонтерів, які працюють? Можливо, є працівники, які приїхали сюди, вимушені переселенці з інших міст? Чи збільшилася кількість персоналу взагалі? Скажімо так, війна ще більше нас масштабувала, тому що, в принципі, ми і так були заточені під допомогу військовим чи ветеранам, і це вже не перший рік, і не тільки так ветеранам АТО і ООС, а взагалі, в принципі. Але, звичайно, ми розширилися, тому що сам час вимагає від нас розширення і штату, і людей, і фахівців, і методик. І є у нас люди, які лікарі, які переїхали з інших міст, вони у нас залучені до роботи і достатньо якісно і ефективно надають допомогу. Тому, звичайно, скажімо так, зміни у нас, ну, присутні. А наскільки, якщо ми можемо говорити про збільшення, зростання персоналу, скільки таких лікарів-переселенців? Ну, якщо брати саме тільки переселенців, то я десь близько 7 чоловік.
якщо по переселенці. Вони влилися в колектив. Так, звичайно, ви розумієте, що в наш заклад все одно не прийдуть працювати люди, які, скажімо так, далекі від цієї ідеології або не підтримують якісь цінності, які підтримує наш колектив. Так, тому, в принципі, ніяких проблем з плані влилися немає. І обсяг тих, тої роботи, яку нам треба робити, на жаль, навіть не залишає нам часу на якісь на неформальні розмови в перервах між роботою, тому що реально велике навантаження на кожну людину. Аню, дякуємо вам за цю розмову і за вашу роботу, звісно, теж. Дякуємо вам, глядачі. Тримаємо стрій і наближаємо нашу спільну перемогу.